Хотів перебігти дорогу, але потрапив у реанімацію. 11 листопада поблизу села Колоденка 50-річний водій вантажівки збив 44-річного пішохода. Останній отримав важкі травми і зараз у лікарні. А у Рівному під колесами авто пішохід загинув. Чоловік переходив дорогу на вулиці Захисників Маріуполя у невстановленому місці. Крім того, йшов у темному одязі по неосвітленій ділянці дороги. Тому 24-річний керманич БМВ не зміг вчасно зупинити автомобіль. Дорогою до лікарні травмований пішохід помер. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди потерпілий отримав тяжкі травми та попри вжиті реанімаційні заходи помер у кареті швидкої. За фактом порушень правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчого управління розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.